Давайте говорити ні про що, бо всі ми вщент розвіяні вітрами. І равлики з-під наших підошов щось тихо промовляють понад нами. І мить буденна клеїться до слів, і далі йде по вигорілій мові. І соняхи приваблюють жуків, і ніч згортає переливи крові. Давайте обертатися навспак, давайте напинати ці вітрила. Нехай це буде виклик або знак, нехай це будуть руки або крила.